тут так не було, це вони загородили. Вам вистачає. Трудимося. От, і нас об'єднує це, знаєте, ця сила гарячих сердець. От. І знаєте, що ті люди, патріоти, вони живуть серед нас. Ці саме прості люди, які творять історію і живуть для тої історії. Сьогодні хочеться приємно зазначити і відзначити ту людину, яка є серед нас, яка свого часу не здалася, а до сих пір крокує, йде з нами в пліч поруч. Не зламалася сильно духом. Не зламалася сильно духом. Ми хочемо відзначити нашу пані Тетяну такою нагородою, яка називається Орден Сила Жінок. Адже нас об'єднує і гарячі серця, і ваші невтомні руки. Тому ми вас вітаємо і нагороджуємо вас. Дякую. Це дуже для мене неочікувано. Многоє літо. Крепіть, Микола Анатолійович, крепіть до грудей. Крепіть. А українською мовою? Дякую. Кирюш, українською мовою? А українською мовою? Дякую. Ласочка. Я тебе буду звонити. Да, конечно. Да, я вижу, у тебя там классно, глянь. Ой, все. Привет, сёстка. Да это вообще шикарно. Это шикарно и всё. Весь Артём залез. Особенно от таких. Ещё маленькие твиши есть. А? На, твиши. Давай. О, дядя. Давайте, а подруга Мирослава. Так, Дяна. Чем у нас есть такие детишки? В одних вот такая собака. Чем у нас такие? Привет. Таня. Не жмуть, добре? Добре. Носочком легше буде надівати, не так ногу натреш. На академії діти попадають. Скарби добре життя подателю, прийми і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси влоги душі наші. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині, про все час і на віки віків, амінь. Пресвята Троє, запомилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, пусти беззаконня наші, святий, зляйся і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, повсе час і на віки віків. Амінь. Многоє літо, за її волю,
за честь, за славу, за народ, серця, кров і любов, все тобі віддати в боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу. Ісусу Христу! Навіки Богу! Слава Україні! Героям слава! У Залізному волонтери Володимирщини та Дубровичини залишили чималу гору подарунків та гостинців. Тут і дитяче ліжечко, тут і іграшки, тут і продукти від торгової марки «Щедрик», від людей-благодійників, тут і одяг, тут і крупи, і смаколики. Одним словом, дітям притулку у Залізному буде чим пригоститись. А ми їдемо далі.